Храм Олександра Невського у Підгайцях Луцького району досі був у підпорядкуванні Московського патріархату. З першого дня війни місцевий священик, як і вся Волинська єпархія Української православної церкви, засудив дії російського патріарха Кирила. Той фактично благословив війну в Україні. Ну і хоча Кирила вже давно не згадують у своїх богослужіннях, тепер хочуть бути повністю незалежними від Московського патріархату. Отець Дмитро зустрічає нас біля храму Олександра Невського в Підгайцях. Разом з прихожанами здійснює тут богослужіння 12 років. І ось зараз, в страсний тиждень, до церкви йдуть чи не всі – від пенсіонерів до наймолодших. Пам'ятаю нашу церкву ще. Простенька була, така дерев'яна. Стала як музей, як картинка на книжках, на картинці просто, і всередині, ви зайдете всередину, побачите. Це все заслуга нашого батюшки. Навколо святині уже квітне весна, церкву готують до свята, бо ж менше як за тиждень – Великдень. Для місцевих храм особливий, люди приходять поколіннями, аж з 1868 року. Ще дівчина сюди приходила, тут вінчалася, тут все, дітей хрестила своїх. Цю церкву мені розказувала свекруха моя, що її батько цю церкву строїв. І до сьогодні я хожу в церкву, я її люблю і буду ходити, поки буду могти. За кілька днів чорний колір у храмі змінять на білий. Місцеві це називають переоблікати церкву. Втім, до Великодня в центрі храму стоятиме розп'ятий Христос. Ось цей терновий вінець із Єрусалима. Гострий і болючий. Саме такий, як був 2000 років тому. Цей тиждень – це є страждання Христа. Можна навіть провести аналогію з стражданням нашої держави. Вона так само страждає, як і Христос. Отець Дмитро розповідає, люди в цей храм приходили під час обох світових війн. Хоча досі належали до Московського патріархату, нинішня війна безповоротно усе змінила. Тепер хочуть повністю порвати з Москвою. Це наша спільна біда, ми всі є прихожани не тільки нашого храму, але й громадяни нашої держави. І тому зобов'язані захищати нашу землю. Ми чекаємо рішення Собору Української Православної Церкви для того, щоб повністю наша Українська Православна Церква була незалежна духовно від центру Москви. Самі прихожани кажуть, в своїх молитвах вони зараз як ніколи одностайні. Найбільша молитва зараз за перемогу і за упокій тих дітей. Я не можу спокійно дивитися по телевізору, як оце сьогодні тому співчують, завтра тому, там дітей побили, там це неможливо. Це наші діти, бо вони стоять за нас. І дай Бог здоров'я, і силу, і мужність, і головне здоров'я їм всім, тим, що в окопах сидять і борються за нас. В окопах нині обоє внуків пані Катерини з першого дня війни. Вони в цьому, в АТО були. Вони, а так почалась війна, і так вони і пішли. І вночі проснеться, і думаєш, і без кінця молимося. Молиться за наші Збройні Сили і пані Марина, попри те, що росіянка своєю батьківщиною вважає Україну. Її діти зараз на фронті захищають нашу державу. Родина в Росії. З ними говорю, толкую, що то неправильно, що вони кажуть, що ми на них напали. Але це неправда. І кажуть мені, щоб я їхала додому. Я говорю, дома моя тут, мої діти родились тут. І родина моя тут, і умирати я тут буду. У мене муж-пограничник теж помер, він тут похоронений. Ну, і діти захищають свою країну. Так що я росіянка, але я за Україну і умру за Україну. Люди говорять зі сльозами на очах, кажуть, під час літургії не може стримати їх навіть сам священик. І зі сльозами. Він, коли читає, він плаче, у нього сльози текуть, і ми за ним, знаєте, душою моляться за всіх. Нинішній страсний тиждень, каже настоятель храму, особливий. Як його провести? Насамперед, духовним постом. Якщо ми, наприклад, в нашій родині чи в сім'ї помирає хтось, ми стараємося піти і підтримати ту сім'ю, тому що горе в сім'ї. А тут помирає сам Бог.
І от ми в цей тиждень повинні прийти і підтримати Діву Марію, яка скорбить. Але ми знаємо, що через 3 дні воскресне. Так само і наша держава. Я думаю, що після цієї війни вона зміниться, вона об'єднається і вона воскресне. Разом з тим отець Дмитро вірить, що невдовзі українці будуть вітати один одного не лише словами «Христос воскрес», але й з перемогою. Олена Лещук, Мирослав Хотимчук із Луцького району. Для новин на часі.